Доброго ранку! Я перший. Доброго ранку, дорогі телеглядачі. Знову на календарі. Я не знаю, що навіть сьогодні на календарі, а знаю точно, що сьогодні вівторок. Сьогодні вівторок і знову 7 ранка, і ми починаємо програму «Новий день». І знову з вами студія, як завжди, ви вже звикли нас, напевно, бачити. Але все одно, напевно, треба представитись. Інна Галецька. Та Женя Варєнніко. Сьогодні ми приготували для вас, як завжди, багато цікавих рубрик, багато цікавої інформації. Будемо сьогодні говорити про велоспорт, велотуризм, про велосипеди і взагалі про наших двоколісних друзів. Не тільки чотирилапи є друзі, але ще й двоколісні. Так, звичайно. Будемо давати вам гарну порцію позитиву, так, свіжу інформацію та багато чого цікавого, друзі. Тож ви не перемикайте. До нас у студії завітає Євген Ісаєв. Це ветеран, який колись брав участь у грі нескорених. Саме він їздив на велосипеді, переміг, отримав срібло. І саме завітає до нас Олег Дмитрійчук. Це організатор ігри нескорених. Він детально нам розповість, що це все-таки за ігри, хто в них бере участь і які там є цікавинки, так? Розумію, я не знаю, що це за ігри, насправді. Мені вже дуже цікаво, тим більше, якщо приїде Євген, а Євгени, вони такі, вони кльові насправді всі. Ось, то я думаю, що буде дуже-дуже цікаво. Так, добре, друзі, тож ви не перемикайте, а зараз традиційно прогноз погоди. У вівторок 5 червня у Вінницькій області буде ясно. Температурний максимум у світлу пору – плюс 28. Вночі показники знизяться до плюс 14. На півночі області хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 27, вночі – плюс 15. На заході Вінниччини безхмарно. Денна температура повітря становитиме максимально плюс 26, нічна – 14 градусів тепла. У південних районах ясно. У світлу пору очікується плюс 28, вночі плюс 17. На сході області сонце світитиме увесь день. Температурний максимум в день плюс 27, вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 15 градусів тепла. Погожою буде днина у центральних районах. Температура повітря у світлу пору становитиме плюс 26. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 15 градусів вище нуля. У Вінниці сонячно. Стовпчики термометрів в день фіксуватимуть максимально плюс 26, вночі плюс 15. Двоколісний транспорт набуває своїх обертів, так? Тобто ми вже бачимо, що багато дуже людей користується цим транспортом, він зручний. Завдяки тому, що росте ціни на паливо. Ось тому є плюси в тому, що росте ціни на паливо. Так. Він корисний, зручний і екологічно чистий, можна так сказати. Адже вони не створює ніяких екологічних забруднень з таким транспортом. Ну, крім того, що ви коли їдете і дуже сильно крутите педалі, ви робите такі... Ви багато, випаровуєте саме СО2, також викидаєте, тобто не з машини, тобто викидається саме вуглекислий газ, а з ваших внутрішніх органів, так? Ну, тобто це теж погано для природи, насправді. Насправді, так. Ну, можливо. Ну, я не думаю, не в таких кількостях, звичайно. А, я тебе перебив. Ти хотіла розказати щось корисне про велосипед, так? Так, я хотіла розказати про велосипеди, що в 19 столітті вони саме започаткувалися, що вони виглядали зовсім по-іншому, ніж зараз. У них була дерев'яна рама, і там були замість... Щось там не так було, як педальки. Тобто вони зовсім мали інший вигляд. Його започаткував Карл фон Дрезе. Ну, ось такі... Все зрозумів, тобто... Вони взагалі були без педалей, щоб ти розумів. Це взагалі був не велосипед, скоріш за все. Щось інше, але називали його велосипедом. Щось таке, що зробив з дерева на тому, якби і їздили в той час. Ось, ну, колеса в нього були, так? Колеса були, а педалей не було. Все, зрозумів, добре. А я тобі розкажу, що в 1884 році, тільки в цьому році, англійський винахідник Джон Кемп Старлі зміг створити щось те, що зараз реально схоже на велосипед. Тобто і з того часу постійно це удосконалювалось, його винахід, і тільки в 60-х роках 20-го століття почали називати, широко використовувати слово «велосипед». А слово «велосипед» дослівно з французькою перекладається як «швидкі ноги». Тобто, можливо, і не було там і педалі, тому що сів, як біговіл, знаєш, є такі... І ногами відштовхувались, так? Є для дітей ось такий спеціальний біговіл, коли вони ще не вміють крутити педалі, вони просто сідають і, напевно, просто так от
рухаються. Ну, так? Якби відштовхуються ногами і біжать. Тобто є такий вид велосипеда, називається бігавіал. Сьогодні ми дійсно будемо говорити дуже багато про велосипед. Так, ось, я не знаю, чи треба вам, друзі, повторювати, що якщо велосипедна доріжка і там їздять по ньому велосипеди, то ходити там з сумками з базару не потрібно. Ось, тому що там головні велосипедисти. Якщо дійсно стається якась дорожньо-транспортна пригода, ось, тобто вас збиває велосипедист, ви травмуєтесь, але винні саме ви. Ось, тому що велосипедна доріжка, вона для велосипедистів. Кажу вам це як велосипедист. Так, будьте обережні, адже велосипеди теж потрібно десь рухатись, десь їхати, тому їхні доріжки призначені саме для них, так? Я ще хотіла сказати, що мода на велосипед дуже поширювалася, як серед чоловіків, так і серед жінок. Це стало такою причиною для створення жіночих шаровар. Це можна так сказати, що від велосипеда, тобто, щоб жінка на ньому каталась, були створені, ну, наші вже, так можна сказати, штани, брюки наші, ось так. Да, нічого. Тобто... Бач, повпливали на моду і створили для жінок от одяг. Так, дуже цікава інформація. І ми, напевно, і далі будемо розповідати багато цікавої інформації саме про велосипеди. Але в нас також є рубрики, про які ми не маємо права забувати. І зараз просимо вас не відходити від екранів, тому що в нас будуть новини нового дня. Доброго ранку! На часі новини нового дня. Коротко про найцікавіше. Сьогодні, 5 червня, у Вінниці стартує другий міжнародний мистецький пленер «Кращий художник 2018», започаткований народним художником України Володимиром Козюком. Минулого року перше місце та звання «Найкращого художника» розділили у різних номінаціях – вінничанин Володимир Оврах та Євгеній Шаповалов з міста Чернігів. Цьогоріч змагатимуться митці з 7 країн світу. Учасники зображатимуть міські пейзажі, визначні історичні місця та об'єкти культурної спадщини Вінниці й області. У рамках другого міжнародного мистецького пленеру «Кращий художник 2018» будуть організовані мистецькі майстер-класи, творчі зустрічі. Важливою складовою конкурсу є благодійність. Зібрані кошти від квитків буде спрямовано на підтримку Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охмадит». На Вінниччині побудують завод із переробки волоських горіхів. Будівництво першої із трьох черв заводу біля села Лядова Могилів-Подільського району розпочнеться наступного року. Перероблені ядра горіхів планують постачати на внутрішні та зовнішні ринки. Цей продукт знайде попит у кондитерському виробництві. Що ж до горіхової шкарлупи, то з неї робитимуть абразивний матеріал, який додається до фарби. Студент Вінницького національного технічного університету, 18-річний Сергій Сорока, переміг у міжнародному конкурсі «Цифровий вітер 2018». Його графічна картина із зображенням хаосу здобула перше місце. Свою роботу автор залишив без назви. Ідея, каже, показати, що жінка може створити із хаосу новий світ. Загалом у мистецькому конкурсі взяли участь студенти з різних країн світу. Було зареєстровано 5106 робіт. У фінал увійшли 175 творів. А на цю мить у мене вся інформація. Бажаю вам вдалого дня та гарного настрою. До зустрічі! Також з велосипедами, так як є вже велосипеди, пов'язані дуже багато цікавих рекордів. Так, рекордну швидкість на велосипеді досяг 50-річний Фред Ромпелберг. Якщо що, то Фред Ромпелберг, думаю, мене вибачить, те, що я невірно його називав. Йому вдалося досягти швидкості, угадай, скільки? А, ти знаєш, у тебе ж теж є сценарій. А ви не знаєте, 268 кілометрів за годину. Ось така ось швидкість може бути на велосипеді. Сподіваюся, він вдягнув шлем. Хоча, навіть якщо вдягнув, не знаю, шолом, да? Якщо навіть їх вдягнув, не знаю, чи йому це допомогло, якщо б він впав. А у Майкла Сікресту вийшло подолати на колісному транспорті більше 1958 кілометрів. Тобто він проїхав ось так, напевно, не знаю, як зупиняючись, не зупиняючись. Тобто, але насправді це величезна така подорож. Двічі, як звідси до Севастополя, напевно. Отак, з Вінниці поїхав там по дорогам до Севастополя, потім повернувся назад. Так, так. Зараз дуже велика мода. Ніби з'їздив за хлібом.
Ось так. Подорожувати саме на велосипедах. От ми знаємо, що колись давно англієць Томас Стівенс, який іммігрував з родиною в США, вирішив відправитись в кругосвітню подорож. У 1884 році він почав їздити по дорогах і повернувся додому тільки через 3 роки. Тобто весь 3 роки вони подорожували сім'єю. Але я вам хочу сказати більше того, адже зараз є вінницькі спортсмени. От, до прикладу, колись у Ольги Ціпсанової, якщо ви дивилися суботній ефір, до неї приходив велосипедист, який також подорожував Україною. Тобто це є не проблема. Люди сідають на велосипед і їдуть десь далеко відпочивати. Угу. Да? Зрозумів, можна бути і так. Ну, в принципі, якщо ти живеш теще, то можна буде взяти сідце і поїсти, і через 3 роки тільки повернутися. Така можливість, таке може відбуватись. Справжній подвиг здійснив Фред Бірчмор, який об'їхав на велосипеді земну кулю. Він стартував у 1935 році і побував на всіх континентах, і у США, і в Європі, і в Азії. Правда, деяку частину дійсно він відвідав саме на човні, тому що неможливо на велосипеді їздити по воді. Ну, я тобі кажу, в тебе є велосипед? Ні, немає. А, ну, тоді ця інформація для тебе. На велосипеді поки що не можна їздити по воді. І за весь цей час, за всю свою подорож, він стер 7 комплектів шин. Нічого собі. Ось така цікава інформація. Дуже скоро ми з Інною почнемо їздити також на велосипеді. Ми будемо тебе тренувати. Да, будемо тренувати для того, щоб ти більше знала про саме цей вид транспорту. Ні, я вмію кататися на велосипеді. Просто велосипеду в мене немає. У тебе є велосипед? А, тому ти така сумна, да? Так, тому що, так. Тому що велосипеда в тебе немає. Ну, а куди можна поїхати на велосипеді, ми розповімо в наступній рубриці, в рубриці «Афіша». У театрі імені Садовського відбудеться вистава «Я б тобі небо прихилив», створена за мотивами п'єси Безталанна Карпенка Карого. Ця вистава написана 2 віки тому, поза часом і завжди актуально, розповідає Оксана Бандура. Якщо ви готові до початку емоцій, приходьте на виставу і не забудьте прихопити носові хустинки. Від шквалу почуттів буде спекотно. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї триває виставка з музейної скарбниці. Серію виставкових проєктів «Раритети Вінницького обласного краєзнавчого музею». На ній представлено 306 експонатів, унікальні археологічні знахідки, дорогоцінні ювелірні вироби різних періодів, сакральні предмети релігійних конфесій, Поділля. Коштовні твори декоративно-прикладного мистецтва, вишукана порцеляна Поділля. Кінотеатр пропонує глядачам продовження пригод легендарної бджілки Маї. Ця комашка сповнена ентузіазму та ніколи не сидить на місці. Доля її звела зі злісною імператрицею процвітаючого вулика та організовує вже традиційні медові ігри, у яких Майя зобов'язана взяти участь. Допомогти в іграх Маї здатні її друзі, щоб урятувати свій мед від злої імператриці. Велосипеди – це, звичайно, дуже добре, але хочеться вам трішки розповісти про ігри нескорених. Що ж це таке? Взагалі це типу спортивні тестування, коли є можливість пораненим ветеранам та військовослужбовцям спробувати різні спортивні дисципліни. Ігри нескорені під наглядом тренерів та лікарів. Тобто зареєструватись на відкриття спортивних тестувань, тобто вони відбуваються кожного року. Це собі таке своєрідне для людей, військовослужбовців, які десь працювали там у Нацгвардії України, Державній прикордонній службі, так, Національної поліції, Служби безпеки. Коротше, для справжніх чоловіків. Ігри нескорених для справжніх, для нескорених для нескорених. Так, які були поранені, травмовані або захворіли під час внаслідок виконання певної служби. Тобто люди, вони зараз можуть далі якось працювати, не дивлячись на якісь вади, так? Тобто, от до нас сьогодні прийде у гості, так, Ігор Ісаєв, він втратив ногу, але у нього стоїть зараз протез, і це не заважає йому брати участь у іграх нескорених. Він там їздив на велосипеді і здобув срібло у 2014 році. Так, а в 2018 році ігри нескорених будуть проведені 20-27 жовтня у Сіднеї, Австралії. Події цьогорічних ігор нескорених охоплять весь Сідней від Олімпійського парку до порту Сідней-Харбор. Олімпійський парк, який був повністю оновлений до Олімпіади 2000 року, об'єднує відразу декілька майданчиків та стане центральним місцем проведення ігор нескорених 2018 року. Майже як Олімпійські ігри, я так зрозумів, будуть відбувати саме це. Все, далі ми можемо дійсно запитати саме в наших гостей. Організатора, так, і звичайно людина, яка безпосередньо брала у них участь.
Тож, друзі, ви поки не перемикайте, далі буде ще цікавіше. А зараз пропоную вам подивитися «Фізкульт. Привіт!». Привіт усім! Немає часу ходити до тренажерної зали або ж бажання купувати абонемент. Наше тренування для м'язів ніг – саме те, що ви шукаєте для здобуття ідеальної форми в домашніх умовах. І знову я, тренер Олег, і мої колеги Марія та Юрій вам цьому сьогодні допоможемо. Отож, як завжди, ми починаємо з розминки. Так як ми сьогодні працюємо над м'язами наших ніг, ми починаємо з розминки саме цих м'язів та суглобів. Починаємо з розминки суглобів таза. Для цього ноги ставимо на ширині плечей, руки ставимо в боки і круговими рухами за часовою стрілкою починаємо розминати ці суглоби. Спочатку в одну сторону, так само в іншу. Дуже добре. Тепер таз тримаємо на місці і так само круговими вправами рухаємо тільки вже корпусом. Спочатку в одну сторону. Зовсім інші відчуття. І так само в іншу сторону. Дуже добре. Далі розминаємо ці ж суглоби, тільки вже іншими вправами. Спочатку одну ногу. Круговими рухами. В одну сторону, в іншу сторону. І так само іншу ногу. Один, два, три, 4, 5 і в іншу сторону. 1, 2, 3, 4 і останній раз. Дуже добре. Далі обов'язково нам потрібно розім'яти колінні суглоби, тому що саме ці суглоби будуть приймати на себе більше всього навантаження. Для цього підіймаємо ногу. Круговими рухами розминаємо колінний суглоб. В одну сторону і в іншу. Не поспішаємо. Інша нога так само. В одну сторону і в іншу. Дуже добре. Також розминаємо суглоби стопи. Для цього стаємо на носочок круговими рухами. В одну сторону і в іншу. Так само іншу ногу. Три, два, один, стоп. Дуже добре. Ми готові до тренування. Дане тренування буде прив'язане цього разу до часу. Якщо в попередніх тренуваннях ми рахували, скільки раз ми робимо, то сьогодні ми будемо засікати час. А на кожну вправу ми будемо виділяти по 30 секунд виконання. Отож, перша вправа. Ноги ставимо ширше ширини плечей, спинку рівно, присідаємо. Слідкуємо за колінами, щоб вони не виходили за рівня носків. Встаємо. Робимо випад одною ногою. Встаємо. Знову присід. Встаємо. І так само іншою ногою робимо випад. А тепер все разом. І засікаємо 30 секунд. Робимо середнім темпом, щоб ми відчули напругу в м'язах ніг. І не збавляємо темп, щоб не встигли наші м'язи послабитись. Ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1, стоп. Дуже добре. Наступною вправою відразу, без перепочинку, нам потрібно зробити наступним чином. Ноги на такій самій ширині. В даній вправі працює вибухова сила в стрибку наших ніг. Для цього присідаємо. І з присіду виштовхуємо себе догори. І знову присід. Виконуємо вправо 30 секунд. Вистрибуємо на видох. Ще 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Досить. Дуже добре. І відразу наступною вправою. В цьому ж самому положенні, цієї самої вправи, можна сказати, ми робимо статичне навантаження на ноги. Тобто присідаємо і 30 секунд так і тримаємо в цьому положенні.
стараємося дихати рівномірно, не рухатись. Слідкуємо обов'язково за нашими колінами, щоб вони не виходили за носочки. Спинка рівна. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Дамо своїм ніжкам трішки відпочити. Можемо трішки розім'яти. Наступне вправо ми будемо пропрацьовувати наші внутрішні частини, м'язів ніг. Отож, ноги ставимо максимально широко і робимо випад на одну ногу. Слідкуємо обов'язково знову ж таки за коліном, щоб воно не виходило за носочок. І так само в іншу сторону. Вправо виконуємо 30 секунд середнім темпом, плавними рухами. Стараємося максимально низько опуститись, щоб ми відчули розтягнення в внутрішній частині ноги. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І затримуємося в цьому положенні. Також тримаємо себе 30 секунд. Руки можна в сторони для рівноваги. Спинка рівна. Дихаємо глибоко і тримаємо себе 30 секунд. Так само переходимо на іншу ногу. Терпимо. У нас має гарно тягнутися внутрішня частина. Дуже добре. Зверніть увагу, колеги мої продовжують. Зверніть увагу, ця частина ноги має бути паралельна з підлогою. Дуже добре. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Наступна і остання вправа буде акцентована на біцепс бедра, на задню частину наших ніг. Для цього ми знову маємо використати ваги. Це можуть бути гантельки або пляшки з водою. Положення ніг ставимо вузько. Для орієнтиру ми маємо дивитися, щоб між стопами нашими була ширина знову ж таки нашої стопи. Коліна мають бути м'ягенькі, трішки зігнуті. І корпусом ми нахиляємося вперед. Стараємося таз максимально тягнути назад. При правильному виконанні ми відразу відчуємо розтягнення в задній частині ніг. 5, 4, 3, 2, 1, стоп. Я попрошу колегу завмерти в такому положенні. Зверніть увагу на спинку і на те, як таз виходить назад. Ми маємо розуміти, що в цій вправі ми не стараємося робити нахил, ми стараємося таз максимально відтягнути назад. Тільки при такому виконанні ми відчуємо правильне навантаження на наш біцепс бедра. Дуже добре. І на завершення, як завжди, ми маємо ті м'язи, які пропрацювали, обов'язково їх розтягнути, щоб вони не втрачали еластичність. Для цього ми лягаємо на підлогу, на один бік, на руку. Руку витягуємо перед собою. Знову ж таки, якщо ви займаєтесь в парі, вам партнер допоможе ефективно розтягнути ваші м'язи. Самому можна зігнути ножку і рукою допомагати собі максимально розтягнути квадріцепс з передньої частини ноги. Якщо є партнер, він вам може допомогти в цьому ще краще. Дуже добре. Можна коліно завести ще далі за спину. І так само на інший бік. Вертаємося. Максимально розтягуємо. Дуже добре. Далі перевертаємось на спину. Таким чином ми розтягуємо наш сідничний м'яз. Для цього одну руку ставимо в сторону, ногу ставимо через іншу ногу і допомагаємо собі, давлячи коліном до землі. Якщо є партнери, вам допоможуть таким чином ще краще розтягнути. Дуже добре. І так само іншу ногу. Руку в сторону. Стараємося наш поперек тримати щільно притиснутим до підлоги. Тому що якщо він буде перекручуватись, ми будемо відчувати ті м'язи також. Тому потрібно щільно прижати і тільки давлячи на коліно розтягнути м'язи сідниці.
Наступну і останню вправу на розтягування наших м'язів ніг потрібно виконувати в положенні сидячи. Для цього потрібно одну ногу розігнути повністю, іншу ногу зігнути до першої. Так. І всім своїм тілом і руками тягнемося до носочка витягнутої ноги. Знову ж таки, якщо у вас є партнер, з яким ви займаєтесь, він вам допоможе ефективніше розтягнутися. Дуже добре. Тепер міняємо ногу і ту ж саму вправу виконуємо. Коли ми нахиляємось до ножки, ми спинку розслабляємо. Не тримаємо її, не намагаємось її тримати рівною. Зараз ми до Олімпіади не готуємось, отож робимо все комфортно і з задоволенням. Дуже добре. Якщо вашою цілею є комплексне пропрацювання м'язів ніг, дане тренування ідеально підходить для цієї цілі, тому що саме в цьому тренуванні ми максимально об'ємно задіюємо всі м'язи наших ніг. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей! Дякую вам всім, хто тільки що займався разом з нашою рубрикою «Фізкульт. Привіт!». І ще хочу сказати, що вчені підтвердили, що прослуховування музики під час заняття спортом підвищує ефективність саме тренувань. Тому що під час музики, яка підходяща якраз до цього виду спорту, воно підвищує наш тиск, підвищує наше серцебиття, і тому ми набагато краще можемо займатися саме спортом. А якщо ви під час бігу, наприклад, говорите по телефону, то це відбувається зовсім навпаки, ми заспокоїмось, тиск в нас трошки падає, і тому ми отримуємо менше ефективності від саме бігу. От так зробили саме наші вчені. І яку музику слухати, яку музику використовувати для тренування, а яку для того, щоб зранку прокататись разом з нами, маєте вирішувати саме ви, а ми зараз спробуємо вгадати, тому що зараз для вас музичний кліп. Без тебе жити я тону.
Не дуже хороша новина, що наш вінницький боксер важкої ваги Роман Головащенко не зміг завоювати титул чемпіона світу за версією IBO, програвши в Баку за рішенням суддів південноафриканцеві Кевіну Лерені. Ось така ось сумна новина насправді, але я думаю, це дуже добре, що іноді ми програємо для того, аби стати сильнішими, для того, аби зробити якісь помилки, роботу над помилками і дійсно зробити з цього висновки. Ось, але в нас є і хороші новини. Для цього ми передаємо естафету Аліні Бабій. Доброго ранку, на часі новини. Під Вінницею град вкрив землю 5-сантиметровим шаром. Відео з двору свого будинку під час природньої стихії публікував у соцмережі Дмитро Петренко, житель села Лукашівка. Рясний град здивував місцевих вчора увечері. Новий год. Іюнь. Сьогодні стартує другий міжнародний мистецький пленер «Кращий художник». До Вінниці з'їдуться митці з семи країн світу. Розпочнеться конкурс о 14:30 на площі Незалежності перед міською радою. Проходитимуть змагання у місті до 14 червня. Учасники змагань писатимуть міські пейзажі, історичні місця та об'єкти культурної спадщини Вінниці Вінницької області. На Вінниччині на честь загиблих учасників АТО висадили сквер. Таку ініціативу проявили очільник Якушинецької об'єднаної територіальної громади та дев'ятикласники Зарванецької загальноосвітньої школи. По вулиці Хмельницьке шосе в селі Зарванці біля каплиці на честь загиблих учасників АТО висадили саджанці молодих дерев породи кленових. Поліцейські здійснили мрію вихованців Вінницького реабілітаційного центру та повезли 30 дітям поїздку до Національного дендрологічного парку Софіївка. Поїздка – подарунок поліцейських до Міжнародного дня захисту дітей. Побачити один із найкращих парків України було їхньою мрією. Дітям провели оглядову екскурсію, під час якої відповіли на усі питання, що цікавили юних вінничан. У Вінниці відбудеться фестиваль оригінальних подарунків під назвою «Він Арт Фест». Охочі зможуть придбати собі рідним чи друзям подарунки. Але не фабричні вироби, а виготовлені власноруч майстрами й умільцями нашого краю. Також присутні зможуть долучитися до майстер-класів з виготовлення сувенірів «Прикрас». Триватиме фестиваль оригінальних подарунків з 6 по 9 червня у експоцентрі Вінницької торгово-промислової палати. Ладожинські паратхвиндистки переможно виступили на змаганнях у Австрії. Четвірка національної збірної команди України по пумсе Інна Трохименко, Івана Цепціна, Дар'я і Оксана Мельник, усі спортсменки з Ладижина, посіли друге командне місце із семи команд спортсменів з ДЦП, виборовши дві золоті і дві срібних нагороди. Попереду українських паратхвиндисток чекає кілька днів відпочинку вдома, а потім подорож на чемпіонат Європи, який прийде у Болгарії. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 20 градусів тепла, ясно. Це вся інформація, більше цікавого дізнаєтесь від моїх колег з нового дня, тож я передаю їм слово. Ми ж побачимось за годину у наступному випуску новин. Ну що, друзі, ми продовжимо. Дякуємо, Аліні. Ми вчора в нашій ранковій передачі, я пам'ятаю, не казали, що буде град. Тобто деякі жителі нашої Вінницької області, дуже, які наші телеглядачі, вони зараз на нас сваряться, що як це ми дивимось новий день для того, щоб дізнатися погоду. А вчора нам не сказали, що буде град. Ой-ой. Що будемо робити? Таким, я не знаю, що треба дуже обережніше. Вчора в ефірі був ти, тому сварити треба на тебе. Чому ти не сказав? Обережніше ставитись до прогнозу погоди треба насправді. Тобто ми будемо більше передбачувати зараз саме градів і саме якихось змін погоди. Але сьогодні ми говоримо, добре, що ніхто в той час не їхав на велосипеді. Саме тема нашої передачі зараз велосипед. І хочеться сказати, що в німецькому Фрайбурзі є дуже-дуже дорогий і престижний район, в якому заборонено пересуватись автомобілем. На окраїнах цього району
розташовані саме гаражі, і всі, хто заїжджає в цей район, вони залишають в гаражах свої автомобілі, пересідають на велосипед і їдуть додому. Потім кожного ранку отак от відбувається. Насправді це, мені здається, дуже добре. Я впевнений, що в них навіть дороги не потрібно будувати, тому що насправді, розумієш, це не потрібно, тому що автомобілями там ніхто і не пересувається. Ну, наприклад, в Японії до дітей використовують такі слова, як поганий і недобрий. Там на стоянках для велосипедів, які знаходяться біля школи, прикріплено таблички з написом. Ось так паркують свої велосипеди хороші дітки. Наприклад, якщо хтось забув свій велосипед і пішов додому пішки, або його забрав автобус, то там написано, знову появляється нова табличка, на якій написано: так, хороші діти свої велосипеди не залишають. Тобто ось таким чином їх хвалять або сварять. Не кажуть, що поганий ти чи нехороший, там, і тому подібне. Ось така цікава інформація. Так, насправді, да, цікава інформація. Дякую тобі. Насправді дуже, дуже цікава інформація. А я хочу розказати і трошки підвести до наступної рубрики, тому що не кожен з нас може полюбити велосипед. Тобто є люди, котрі займаються якимось іншим видом спорту, а кажуть, велосипед то, наприклад, там для дітей, або велосипед це не чоловічий вид спорту і ще щось. А у нас є переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів хореографічного мистецтва Анастасія Заєць, вихованка Вінницької дитячої школи мистецтв «Вишенька», понад 10 років займається класичними танцями «Вона балерина». Я так зрозумів, що наступна рубрика буде про неї? Так, наступна рубрика так називається «Успішник». Саме про таку успішну Настеньку ми зараз подивимося рубрику. Тож давайте дивитися рубрику «Успішні», але поки ми будемо дивитись рубрику, до нас завітають наші гості. Тож ви дочекайтеся. А зараз дивимось рубрику. Сьогодні у рубриці «Успішні» неодноразова переможниця всеукраїнських та міжнародних конкурсів хореографічного мистецтва Анастасія Заєць. Настю, чим тебе привабив саме класичний танець? В 7 років перший раз я пішла на балет, це було «Лебедине озеро». Це було настільки гарно, настільки мене зачарувало цей танець, я захотіла займатися. Я знайшла гурток, я пішла займатися, мені це дуже сильно сподобалось. Було дуже сильно важко, були сльози, біль був, це було нереально важко. Але все-таки дуже сильно хотілося, хотілося йти до цієї цілі, чогось добитися, якогось успіху. Мені подобається, коли людина чимось зайнята, вона чимось займається, вона чимось захоплюється, в неї є якась ціль, в неї є якась мрія, і вона до неї йде. Це виховує і характер, і силу волі, і цілеспрямованість, звичайно. Тоді вона може стати справжньою людиною, коли вона має якусь ціль. Я скажу велике спасибі балету за те, що виховав у мені ці якості, як цілеспрямованість, оця сила духу. Коли ти не можеш, тебе немає сил, у тебе якісь проблеми в житті, ти просто приходиш в зал, ти забуваєш про все. Ти просто знаєш, що тобі потрібно займатися. Кров, пот – це все балет. Настя по собі сама дуже трудолюбивий ребенок, дівчина. Она с малых лет была таким направленным, занималась классикой, посещала все уроки. Я пытаюсь вдохновлять ее, поучать, чем могу, показывать, как это нужно делать, как это все, чтобы ребенок не потерял интерес к этому творчеству. Чтобы он все время был в процессе повышения своего творческого мастерства. За роки навчання у школі «Вишенька» я вдосконалювала свої здібності, якості. Я здобувала за цей час багато перемог у міжнародних конкурсах. Завдяки своєму викладачу Віталію Степановичу я завжди мала бажання прийти до цієї зали, займатися, вкладати свої сили, в старання свої і йти до своєї цілі. С ее трудолюбием она достигла, неплохих результатов, которые сейчас мы можем увидеть в ее исполнении.
Виступаючи на конкурсі, я завжди показувала все, що я вмію, на все, на що я здатна. Конкурс – це якби екзамен по балету. Це те, чому ти навчилася за всі роки. Ти це показуєш, а інші люди це оцінюють. Тобі потрібно викладатися на всі 100%, щоб здобути перемогу і, напевне, щоб бути краще, показати себе краще, ніж інші. Що б ти побажала дітям, які прагнуть досягнути успіху в обраній справі? Головне – ніколи не дивитися на інших і не думати, що ти найкращий. Головне – не ловити цю зіркову хворобу, яка потім може стати тобі не перешкоді. Потрібно завжди оцінювати і аналізувати свої вміння, правильно і реально їх оцінювати, тому що це дуже сильно важливо. Не потрібно ніколи дивитися на інших, заздрити їм, потрібно тільки вдосконалювати себе та свої якості. Обіцяла до нас завітали наші гості. Доброго ранку вам, так, Олег Вікторович Дмитрийчук та Євген Ісаєв. Доброго ранку вам. Ми сьогодні будемо говорити про гру нескорених, тому давайте трішки ви нам розповісте, Олег Вікторович. Я так розумію, що ви представник у Вінницькій області, так, да, державної служби. Розкажіть, будь ласка, нам трішки про цю, як взагалі вона відбувається, як у Вінниці саме відбирають людей, тобто ось такого плану. Ну, взагалі, хотів би розпочати свою розмову з того, що наша країна почала жити зовсім іншим життям з 2014 року. Коли ми звикли дивитися на схід і бачити, де сходить наше сонце, там почала горіти наша земля. Ну і патріоти, в кого слово «Україна» не від слова «украсти», а це рідна їхня земля, пішли на захист цієї держави. Зрозуміло, що війна – це страшне, це горе, це сльози. На сьогоднішній день до лав захисників нашої держави стало більше 17 тисяч наших вінничан. 395 стали інвалідами війни. Двоє наших земляків рахуються в списках безвісті зниклих. Ну і 216 на сьогоднішній день. Вони вже ніколи не переступлять поріг рідної хати. Війна несе свої втрати, каліки. Перші ігри нескорених, які відбулися, вони відбулися в Лондоні 2014 року, їх започаткував принц Гаррі. Потім, далі, в 2016-му вони були в Орландо, в 2017-му були в Канаді, і цього року вони мають відбутися в Сіднеї. Питанням відбору кандидатів на ці ігри займається як Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Адміністрація президента, також наша Державна служба України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції. Ну і ще деякий перелік організацій, які підбирають кандидатів, щоб показати, що люди, які повернулися з війни, отримали важкі каліцтва, ушкодження, вони не впали духом, вони далі живуть нормальним соціальним життям і знову являються прикладом для всього народу, що вони патріоти своєї землі і далі живуть і працюють на благо нашої держави. От наш представник від Вінниччини, один із представників Ісаї Євген. Я цю людину знаю вже більше 2 років. Коли мені сказали, що в нього важке поранення, не буду говорити яке, і він його отримав
Йому було чуть більше 20 років в зоні проведення бойових дій в складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Так що це дійсно приклад для і дітей, і для тих воїнів, які повернулися, не можуть себе знайти в соціальному житті і живуть трохи незаправленим, якими потрібен жити солдат і громадянин України. Ну, Євген більше може про себе розповісти. Євген, розкажи, будь ласка, трішки про себе, де ви саме працювали, тобто... Работал, в принципе, по специальности недолго. Я по первой своей специальности, это профтехучилище заканчивал по специальности повар. Работал по ней примерно 2 года по специальности. После чего, после окончания городских училищ, я в 2012 году ушел на срочную службу в Николаев, в 79-ю отдельную десантную штурмовую бригаду. После того, как я уволился в запас в 2013 году, у нас начали происходить события, которые начались с Майдана, затем перерастать в агрессию со стороны оккупации Крыма и затем открытого нападения на Донбасс, то есть Донецкую и Луганскую области. Я вернулся назад к себе в часть, потому что прекрасно понимал, что может начать и начаться из всего этого. И как любой осознанный гражданин, я знал, что нужно, то есть меня этому учили. Я должен знать, что я должен встать на защиту своей руки. Вот. Я позвонил своему отцу, меня отец военком, родом из Запорожской области, он у нас там районный военком, говорю так и так. Он говорит, я все узнаю через 2 дня, вечером тебе перезвоню. Затем говорит, мне вечером звонит, у тебя 2 дня на сборы, и ты едешь. Я говорю, хорошо. Сказал всем пока, взял вещи и уехал к себе обратно в свою же бригаду. Меня встретили мои же офицеры на КПП, время прошло не так уж много, меньше полгода. Вот. Изначально нас перекинули под Крым, и затем уже постепенно в зону АТО. Вот. Буквально вот позавчера была годовщина взятия Красного Лимана, где был очень тяжелый бой. Вот, и это было, в принципе, первое наше такое, нашей роты, именно массивный такой обстрел. Говорят, боевое крещение. В сей форме этот, каждый год этот день отмечаем. После этого освобождение Славянском, ряд других операций, и в ходе одной из операций получил, к сожалению, ранение. Был массированный обстрел, причем с территории именно России. Даже не заходили на нашу территорию, тоже давно доказано, не надо об этом говорить. Вот. Получил ранение, после чего меня, соответственно, эвакуировали изначально в Днепропетровск, а когда пришел в себя, уже доставили сюда, в Винницу. После Винницы, конечно, были другие госпитали, но именно вот Винница как-то запала мне в сердце, город, люди, и я принял решение остаться тут жить. Ну, в принципе, что я и сделал, потом переехал в город Винницы, и уже 4-й год живу здесь. То-то-то, это уже после поранения прошло уже 4 года, я правильно разумею, ну, в 4, так? Меня ранило в середине лета, в июле месяце 2014 года. Угу. Вот, меня ранило, да, и уже вот прошло вот это время, скоро вот опять уже годовщина. Реабилитация, как взагалі долго тривала? Как вы себя почуваете зараз, например? Знаете, есть такое одно выражение, я не помню, кто его сказал, но военные вернули мое тело с поля боя за 2 часа. Мне понадобилось 12 лет, чтобы вернуть мою душу. Поэтому это личностно у каждого. Все зависит от человека, от его настроя, то есть насколько он был готов к тому или иному фактору, что он пережил. Для одного бой переживается нормально, для другого это по-любому стресс-тест, но по-разному переживает. Поэтому одни могут справиться быстро, другие у них уходят года на все это. В принципе, у меня первое время было очень тяжело, но опять же спасибо винницким волонтерам, врачам, людям, которые были рядом, моим родителям, матери, которая сидела со мной ночами, когда я орал. Все спасибо людям, которые были рядом. Семья, волонтеры, друзья, товарищи, сослуживцы. Это те люди, которые держали меня в той узде, где я сейчас. Вот. И именно они, благодаря им, я не сдался. Ну, молодец. Молодец, справедливо. Хочется дополнить, что наша державная служба является распорядником такой державной программы, как забезпечення житлом, кто втратил функциональные возможности нижних кінцівок. Так что вот Євген по цій програмі отримав житло в місті Вінниці, і на сьогоднішній день він мешканець міста Вінниці. Да, это действительно так. В том году мне позвонили. И, то есть, я, как положено, стал на очередь, принес весь пакет документов. Спустя время мне звонят, говорят, представились, сказали, что открыть счет, мол, вы прошли по программе, как раз 7-й в списке зашел. Вот, вам будет выделена сумма на по приобретению жилья. Действительно, потом заходит сумма, я приезжаю и покупаю квартиру, поэтому... Кто о том, что не рассказывал, но квартиры получают, тем более здесь в Виннице
знаю, що кожен рік як мінімум 7 чоловік точно отримує. Ну, це вже цього року 12. Ну, в цьому році 12 вже. Перше півріччя, слідуючи. Да, тобто отримую все, я тому примір, я отримав квартиру. Це дуже добре, я вас вітаю з квартирою. Дякую. Ну, добре, хоч так. Скажіть, будь ласка, як взагалі ви все-таки ну, вирішили взяти участь у грі на скорених? Як взагалі ну, прийшла? Ізначально я увидел, кто-то сделал репост в Фейсбуке. Я увидел это было еще тестирование, тогда проходило Львов, Одесса и Киев. Вот. Ну, я решил подать заявку, потому что, в принципе, велосипед я люблю. То есть время от времени катаюсь. Вот. И решил подать заявку, заявился на две дисциплины. Это стрельба с лука и велосипед. Вот. На тестировании попробовал еще остальные дисциплины. Но все-таки стрельба с лука и велосипед у меня, как в принципе, оказалось, пошло больше всего. Вот. Прошел удачное тестирование, мне пришло приглашение на почту электронную об участии в Киеве. Вот. И я приехал, поучаствовал и выиграл серебро. Ну, молодец. Спасибо. Як довго ви займалися? Тобто, потрібно було для цього якісь певні тренування, заняття? З вами, можливо, якийсь був спортивний наставник? Тобто, як це все відбувалося? А тут найінтересніше. По поводу тренувань взагалі смішно, тому що на той момент, коли я проходив тестування, ну, готувався, в принципі, до участі в Києві, мені не було часу, банально, тому що я проходив службу в воєнній академії міста Одеса. Тобто, я був інструктором, мені банально не було часу. Это первое. Второе, нет у меня своего велосипеда, на котором бы я мог это делать. Поэтому на тренировку у меня было крайние 3 дня перед поездкой в Киев, когда мне нужно было пройти медкомиссию, допуск к играм самим спортивным. Вот. У меня было 3 дня, и просто как раз повезло, приехал товарищ, который также воюет. Вот. Я взял у него велосипед, и я 3 дня просто вот наматывал и день, и ночь километраж. То есть ну, минимальный маршрут у меня в день становится 30-32 кілометри. Тобто це в одну і в другу сторону, це мінімально проїжджає. Нічого собі. А ви зараз катаєтесь на велосипеді? Ну, поки ще велосипед у мене, то катаюся. Поки велосипед у мене стоїть, то да, катаюсь. Днем, ночью, зараз днем жарко, поэтому, в принципі, вечером или ночью катаюсь. Сейчас тут перевелся вже сюди в Вінницю служити, то есть, ну, на постоянно вже вернулся домой. Вот, сейчас готовлюсь немножко к другим соревнованиям, поэтому пока не катаюсь, пока прекратил. Вот, сейчас приеду соревнования, буду дальше готовиться. А до яких соревнований зараз? Це вже соревнования воєнні. Дело в тому, що, треба розказати предісторію. На момент того, коли я уволен був, мене списали по раненню, так у мене вторая група, тобто я пенсіонер Міністерства оборони. Сказали, що в армії вже все. Тобто для мене це вже закрита тема. Вот. Я поступив учиться в вище учебне заведення, в Донецький національний університет. Це, мабуть, найкращий університет. Это даже преуменьшить, наверное, будет сказано, потому что отличные преподаватели, которые всегда помогают, отличный декан, просто супер. Вот, поступил в университет, и надо было как-то себя реализовать, как-то свою энергию, эту деть, направить ее в нужное русло. То есть, ну что, учеба – это учеба, но тем не менее оставалась еще энергия. Вот, и один мой товарищ Рома сказал уникальную фразу: «Давай мы с тебя сделаем медика». На что я сказал: «Ром, я и медик». Он говорит: «Да давай сделаем». Ну, в принципе, у них получилось. Я закончил курсы, закончил обучение вот, и стал инструктором тактической медицины. Вот. То есть вы сейчас так и работаете? Нет, сейчас я нахожусь на другой должности, но тем не менее вот на соревнования как раз еду на кращего знавца тактической медицины из Збройних сил Украины. Ага, я зрозуміла. Вот, будут неделю соревнования, ну, там посмотрим, может что-то получится. Это будет новый, конечно, опыт для меня, ни в чем подобном я не участвовал. Вот. Но по медицине мы работаем, обучаем гражданское население, в том числе проводим тренинги и такие как базовая реанимация життя, чтобы ну, люди это банальность, но они должны это знать. Вот. Потому что в связи с последними событиями, то есть, ну, где девочке стало плохо в школе и не могли оказать помощь и так дальше, минимум должны знать это учителя, работники садиков, водители маршруток и так дальше. Проводим постоянно занятия с патрульной полицией города Киева, Ровно, Сумы, Полтав и так дальше. То есть обучаем курсантов. Вот этим занимается наш громадский объединенный 44-й навчальный центр. Вот. И постоянно командировки на передовую, где также обучаем бойцов оказанию первой помощи. Командировки здесь по частям, то есть непосредственно работа в ППД и к себе в бригаду. Вот так вот приезжал мне командир бригады буквально в прошлом году, просил, говорит: «Жень, надо так и так, приедь». Говорю: «Без проблем». Вот. То есть, ну, занимаемся, как-то стараемся разнообразить свое, чтобы лишнего времени буквально вообще его не было. Ну, что если будет лишнее время, начинают глупости всякие в голову лезть. Угу. Ну, как-то так вот и стараемся жить.
Розкажіть, будь ласка, бо от у вас лежить медаль, так? Ви не розповіли, за що саме ви її отримали, і як взагалі проходила, яка атмосфера була? Це все-таки якби змагання, як ви між собою ладнали? Ну, так, взяв я серебро, от серебряна медаль, вручав президент України, но, к сожалению, не мне. Почему, сейчас объясню. Дело в том, что я же говорю, у меня было времени мало на подготовку, и придя на игры, в принципе, там были действительно много парней. Были парни, у которых ранение, мое ранение по сравнению с ними, это вообще пшик, потому что были парни без обоих ног, без руки при этом. То есть были парни на рубеже стрельбы с лука, где у него нет обеих ног, одна рука, но он стрелял с лука. То есть он стрелял с лука, держа при этом стрелу зубами, он это делал. Вот. Было, конечно, интересно. Вот. На некоторых этапах было тяжело. Для меня было тяжело велогонка, потому что на момент уже финиша я просто уже свалился с велосипеда и не мог отдышаться. Вот. Почему не взял медаль сразу? Мне ее прислали попозже. Придя на этап с велогонкой, я просто увидел, как приехали парни, которые ну, не первый год, да, они участвуют, то есть знают, они при этом готовились, у них одежда специальная для велогонок, шлема, и велосипеды там такие хорошие. Я так немножечко паник. Вот. Ну, конечно, проехался, да, но уехал еще до вручения наград, до результатов. Я уже узнал потом, когда ехал в поезде, когда мне позвонили, говорят, зря уехал, говорит, ты серебро взял. Ну, на что, конечно, я не поверил. Но потом со мной связались представители Ильгин, говорят, да, вы действительно взяли серебро, мы вам пришлем. То есть мне прислали медаль мою и прислали еще диплом к ней, где указано, что такой-то, такой-то занял такое-то место, в такой-то дисциплине, на каких-то соревнованиях. Ну, это у нас в Украине бы не проходило, так? Да, это проходили в Киеве все украинские соревнования, вот. И там вот написано 2018 год, вот, и там занял второе место в велогонка по шоссе, дистанция 6 километров, на шоссе на велосипеде. Я зрозуміла. Добре, спасибо вам, что вас до нас завітали. Дякую, что поделились. Ще можна? Можна. Тут Євген, людина досить чемна і скромна, прозвучала фраза одна, що він казав, що я тренуюся, поки в мене є ще велосипед, його не забрали. Ми залишимо. Євген залишив свій номер телефона. Якщо хтось з меценатів, хтось допоможе на придбання велосипеду, щоб він міг тренуватися і відстоювати честь спортивну нашої області, будемо дуже вдячні. Добре, долучайтеся, друзі, адже ви бачите, що людина займається, цікавиться, дуже, тобто, потрібно допомогти, в кого є можливість, а ми далі продовжуємо, наша програма триває, тож ви не перемикайте, адже далі дуже багато цікавого. Сегодня на улице ожидается жаркая погода из-за самого ожидаемого концерта этого лета. А давайте-ка начнем этот концерт прямо сейчас в нашем эфире с песней «Мелодия». Я відчуваю, як ти дихаєш.
стискає. Я відчуваю, як ти дихаєш. Мить наступає, розум зникає. Ти змінюєш моє життя. Ти як морське повітря, ти мелодія. Доброго ранку. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, дорогі глядачі, на годиннику 8 година, і ті, хто тільки що прокинувся, кому не на 9 годин ранку, на роботу, ми кажемо вам дійсно доброго ранку. Сьогодні... Добрий ранок, прокидайтеся, такий гарний день, вівторок, середа. Вівторок сьогодні, вівторок. Ні, вівторок чи середа, вівторок. Коли багато ведеш ранкових ефірів, то якось вони все сплутуються, невідомо хто... Кожен тобто... день як новий день, і просто разом з вами, хоч це вівторок, чи це середа, чи це понеділок. Правда? Насправді не важливо. Так, так, якщо ви починаєте, не знаєте, на кого перемикатись насправді зараз режисер. Ось дійсно дуже добре, що прокидаєтесь разом з нами. Ми намагаємось передати саме ту атмосферу, яка позитивну атмосферу. Яка... Класну позитивну атмосферу для того, щоб ви зарядилися повною емоцією такою позитивними емоціями, так сказати. Навіть наш зайчик тільки що трошки посміхнувся від того, що ми тільки що вам наговорили. Ну що, сьогодні дійсно вівторок і. І дуже багато всього цікавого відбувається навколо нас, і ми завжди готові цим ділитися. Ми завжди прокидаємося рано, неважливо, скільки ми лягли спати, важливо, скільки ми... Особливо Так, сьогодні, будемо мовчати про те. Сьогодні я на енергетику, так, дуже далеко чашку поставив, ось тому що дійсно, навіть коли ми пізно лягаємо спати, можна вранці прокидатись, можна знаходити щось позитивне. Я, наприклад, кожного ранку зараз виходжу, розумію, що це літо і дуже тепло, дуже добре в 6 ранку виходити з дому, тому що не жарко, не холодно, дуже... Дуже приємно, знаєш, коли ще повітря ніхто не видихав. Тобто ти йдеш і всі ще сплять, будинок спить, і ти йдеш і чуєш от гарно цвірінькою пташенята, так? І от чисте повітря, воно справді чисте, адже машини ще поки не їдуть. Воно, знаєте, наче так осіло все, а ти проходиш, це все розбуджуєш. Ну, дуже гарна атмосфера, дуже гарно. Коли сонечко піднімається... Тобто ти, коли проходиш, ти все, що осіло, ти піднімаєш за собою, а потім люди прокидаються, що це в нас таке загазоване повітря запилене, а це Інна просто йшла на роботу. Добре, сьогодні ми говоримо про такий екологічний транспорт, як велосипед. І в 2005 році, дуже цікаво, в Великобританії пройшло опитування, метою якого було дізнатись найбільший, найкращий технічний винахід з 1800 року. І переміг не адронний колайдер, не якраз ракета, яка доставила там, доставляє автомобілі на Марс. Тобто нічого такого, не інтернет навіть, а більшість жителів цієї країни сказали, що найкращий винахід, який тільки був зроблений за останні
століття – це саме велосипед. І саме більшість завдяки можливостям велосипедів вони користуються попитом в великих містах з великою кількістю населення. Тобто, реально, більшість саме громадян цієї країни вони вирішили, що велосипед – це те, що це наше і минуле, і наше майбутнє. Я думаю, що так і буде відбуватися, що більшість саме жителів нашої планети вони будуть розуміти, що дійсно автомобілі забруднюють навколишнє середовище. І для того, щоб ми вранці прокидалися і дійсно не дихали саме тим, що викидами парникових всяких газів і викидами наших автомобілів, треба дійсно якомога більше їздити на велосипеді. Якщо б я жив дуже далеко, я б від нашої студії, я б вранці дійсно приїжджав на велосипеді. Але так, як мені буквально 2 хвилини до нашої студії, то я поки що ходжу пішки. Ну, пішка – це теж дуже добре. Так, дійсно. І насправді для підтримки всіх велосипедистів я можу брати велосипед свій і просто ввести його так до студії, я набагато менше втомлюся. Хочу вам розповісти ще один цікавий факт. От, наприклад, в Китаї на один автомобіль припадає на хвилиночку барабанний дріб. Так. 250 велосипедів. 250 велосипедів на один автомобіль у Китаї. Так. Тобто, якщо була бійка між велосипедистами і автомобілістами, то велосипедисти перемогли. І ще й тому перемогли, що вони крепші. Ось. Тобто, дійсно так. Ну, давай. Так, і можуть налітати зненацька, представляєш? Половина всіх поїздок здійснюється саме на них. Особливо популярними велосипедами стали в Європі і деяких країнах Азії. Китай, Японія. Так, в Китаї налічується близько 5 мільярдів велосипедів. Якщо в Пекіні вам потрібно подолати відстань до 6 кілометрів, то для цього найраціональніше буде використати саме двоколісний. Бо це дуже швидко і зручніше, чим на автобусі, там, чи в метро, чи, до прикладу, в машині. І так. Наше місто перетворюється, з'являється все більше і більше велосипедних доріжок, велосипедних маршрутів, тому дійсно я, вірю в те, що ми будемо нормально сприймати велосипедистів. Тому що, в принципі, якщо ти приїдеш на роботу, на співбесіду, на якусь роботу, то зараз буде незрозуміло, що ти приїхав на велосипеді. Зараз нам треба приїхати гарненькими, в костюмчику, так, майже з метеликом. В країнах у Європі так навіть депутати їздять у гарненькому галстуці, у піджаку, у красивому костюмі, тримаючи цю свою таку красиву сумочку з паперами, так, на велосипеді, на хвилиночку, на велосипеді. Так, на велосипеді, і вони, як і всі інші депутати, вони звикли їх паркувати де тільки можна, та вони порушують правила дорожнього руху, вони їздять тверезими на велосипеді, тобто просто все так само, тільки на велосипеді, насправді. Просто вітерець, повітря свіже, вони поспішають на роботу, це дуже комфортно. Так, дуже цікаво. І скажу тобі, що в Данії практично кожна людина старше 16 років має велосипед. Ось так. Тобто щороку в Данії з'являється нових 50 мільйонів велосипедів. Тобто це виходить кожного року, всі оновлюють велосипеди. У мене ще ні одного не було, уявляєте? Треба терміново купляти велосипед. Так, і налічується всього-навсього 20 мільйонів автомобілів. Тобто так. Тобто, в принципі, всі велосипеди, які, напевно, попадають в Україну, це ті, які вже трошки поїздили по Данії. Без пробігу по Україні. Щороку в світі відбувається безліч велосипедних гонок, які збирають любителів двоколісного транспорту. Наймасштабнішою і престижною гонкою стала Tour de France. Вона проводить вже понад 100 років у Франції. Проводиться. Більше 100 років. Так, зрозумів, добре. І хочеться сказати, що об'єм легенів велогонщика значно більший в порівнянні з професійними спортсменами. Пробіг дозволяє прокачати по організму до 7 літрів кисню за хвилину, замість 4, як у звичайних людей. Оце я якраз сказав, що зараз, якщо в нас автомобілі і велосипедисти замінять автомобілістів, то просто парникові гази будуть виходити саме від наших велосипедистів. Тому що вони вдвічі виробляють СО2, ніж люди, які не користуються велосипедом. Які йдуть пішки. Але це здоров'я. Але це здоров'я. Ось. І ми бажаємо вам, щоб ви дійсно були здорові. Так, щоб ви користувалися саме екологічними видами транспорту. І тому наша вся країна буде здоровішою. Не завтра, не післязавтра, не через рік, але наше наступне покоління, вони будуть дякувати нам. Дякуємо вам, дедушка, Женя і бабушка Інна.
Так, це буде прикольно, звичайно. Але, друзі, хочу вам нагадати, що в нас є дуже цікава рубрика, яка називається «Мова знає», і яка буде розповідати вам дуже цікаві слова, перли української мови, навчить вас правильно вимовляти те чи інше слово. Тому довіртесь її, вона говорить правду, тобто і правильно. Тому звертайте увагу, повторюйте і давайте дивитись «Мова знає». Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі Вінтера. В українській літературній мові слова «білет» і «квиток» розрізняються за значенням і сполучуваністю. А що знають вінничани про вживання цих слів? Як правильно сказати – проїзний білет чи проїзний квиток? Квиток. Квиток. Проїзний білет. Квиток. Проїзний квиток. Білет. Квиток. Проїзний квиток. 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 Більш поширене із цих двох слів – квиток. Квиток уживаємо тоді, коли йдеться про документ, який засвідчує належність до певної організації, товариства, установи. Профспілковий квиток, партійний, журналістський. Наприклад, комсомольський квиток мій лежить на столі. 20 літ я із ним проходив по землі. Андрій Малишко. Куплена картка, що дає право проїзду в транспорті, відвідування музею, театру тощо – теж квиток. Трамвайний, проїзний, театральний. Наприклад, кур'єр приніс нам 3 квитки до театру – Олесь Досвітній. І ще цікава річ. Ми вживаємо словосполучення «театральний квиток», хоча в театрі є посада білетера. Кажемо «залізничний квиток», хоча каси продажу проїзних квитків називаються білетні. Це ще одне свідчення того, що мова постійно зазнає змін. Тепер про білет. Грошовий документ – це завжди білет. Кредитний, казначейський, банківський білет. Наприклад, для полегшення розрахунків банки почали випускати банківські білети – з газети. Аркуш з питаннями для іспиту або заліку теж завжди називають тільки білетом, тому екзаменаційний білет. Наприклад, був у нас усний іспит з української мови. Підійшов я до столу, взяв скупий білет і читаю. Олесь Донченко. А зараз розглянемо сталі вислови зі словом «квиток». Білий квиток – це військовий квиток про непридатність до військової служби. Свідоцтво про звільнення від військової служби. Вовчий квиток – білет, паспорт. Документ у царській Росії, який позбавляв людину будь-яких громадянських прав. Обіймати посаду в державних установах, навчатися в будь-якому навчальному закладі. Звісно, у наш час вовчий квиток нікому не видається, але фразеологізм вживається для негативної характеристики роботи кого-небудь. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. А зараз збагатіть себе особливими українськими словами, які варто знати та вживати в повсякденному спілкуванні. Горілиць. Що означає це колоритне українське слово? Допоможуть із цим розібратися маленькі експерти. Горілиць – це лежати і милуватись небом. Обгоріти.
верхом до лиця. Горілиць – це обличчям до гори. Ти вже ж на спині, там дивишся кудись на небо чи що? До гори обличчям. Горілиць. Горло. Обличчям до гори. Відповіді наших експертів є досить різноманітними. Тож звернімося до словників, щоб з'ясувати значення цього слова. Горілиць означає обличчям до гори. Протилежне – долілиць, ниць. А ось приклади з художньої літератури. Семен лежав горілиць, звертаючись із своїми питаннями до неба. Михайло Коцюбинський. Він розлігся горілиць на колодках, заклав руки за голову і мріє. Петро Колесник. Здивуйте рідних своєю грамотною і багатою мовою. Творімо українську мову разом. До наступної зустрічі. На вас чекатимуть нові мовні смаколики. Опа, і тут я. Ну що, друзі, вам сподобався мовознай. Я надіюсь, ви повторили, проговорили квиток, білет, все як має бути, чітко, правильно і гарно. Як каже наша ведуча, мовний смаколик. Просто від програми «Новий день». Так? А ми продовжуємо трішки далі. Продовжуємо говорити. Сьогодні ми говоримо про здоровий спосіб життя. Почали про велосипеди і продовжуємо далі говорити про здоровий спосіб життя. Тому що кожного ранку зараз влітку ми прокидаємось і зустрічаємо все більше і більше ягід на нашому столі. Тобто ми починаємо зустрічати кожну нову ягоду як якесь, як зустріч, да, з чимось новим, новізним, те, що ми чекали всю зиму, а може, наприклад, не всю зиму, а може, навіть і півроку. І зараз ми вже, напевно, всі посмакували саме полуницю, тому що полуниця – це перша ягода, яка з'являється в нас в кінці травня, і ще на протязі всього, ми можемо куштувати її на протязі всього червня. Тим більше, що спочатку ми їмо саме ту ягоду, яку вирощують на хазяйствах, вона трошки дорожче, ось яку ми можемо лише купити в магазинах та на базарах, але буквально ми її поїли два тижні, і вже через два тижні вона з'являється саме з городів. Або з городів бабусі, яких треба обов'язково купувати. Навіть якщо ви не дуже хочете, але бачите, що бабуся стоїть і продає невеличку порцію цієї полуниці, або чогось треба обов'язково в неї купувати, тому що ми їй допоможемо. Все одно вона буде стояти і продасть. Але давайте ми купимо саме в неї. Тому полуниця – це перша ягода, яка нас насичує саме вітамінами на початку літа. Да, зрозуміла тебе, так. Я, наприклад, чекаю, все літо я чекала на черешню. Не знаю, як ви, друзі, а я обожнюю цю смачну таку вишеньку, чорнесеньку, черешеньку. Вона мені така смачна, ну, наприклад, я більше полюбляю її, чим полуницю. Вона не тільки смачна, а ще й корисна. Крім своїх смакових якостей, черешня володіє прекрасними лікувальними властивостями. Я вам ще трішки розповім. І застосовується для профілактики і лікування дуже багатьох хвороб. Ось так от. Вона добре зміцнює імунітет і володіє чудовою освіжаючою властивостями. Так. Що ще хотіла сказати? Що в черешні є кісточка, тому обов'язково, коли їсте черешні, то ви маєте її викинути, їсти її не треба. Для тих, хто перше буде бачити черешню. Вона чудово освіжає і каже, що навіть є хорошим лікарем для серцево-судинної системи. Завдяки вітаміну В1, так, вона активно присвоює утворення поганого холестерину та старанно очищує від нього весь організм. Тобто є таким типодієвим способом для того, аби очистити. Тобто, якщо ви кардіолог і хочете стати дуже відомим, то вам потрібно просто змінити своє прізвище на Черешня. Василь Черешня. Ось, і тоді до вас буде величезні черги. Після черешні, ось зараз дуже скоро, в нас з'являється червона смородина. Вона з'являється набагато раніше, ніж біла і чорна. Ось тому вона є дуже популярна. Там дуже величезна кількість вітаміну С, і саме головне, що там дуже багато пектину. Тому, коли ви її будете варити варення або якісь джеми, то вони будуть дуже корисними і будуть дуже схожі на саме на джем. Легко з неї зробити саме джем. Так, дуже класно. Солодощі, так, особливо такі згорода, до прикладу, які не мають ніяких поганих хімікатів, так, особливо бабусині. Це взагалі найсмачніше, що може бути. А про інші смаколики, які ростуть у вас на городі, розкажуть нам наступна рубрика «Вітамін плюс». Тож, давайте дивитись.
На присадибних ділянках однією з перших рослин з'являється зелена цибуля. Саме вона допомагає швидко відновити сили після зими. Зелена цибуля вкрай необхідна і важлива саме в весняний період, коли організм виснажений, коли нестача вітамінів і нестача всіх мікроелементів в організмі. От, наприклад, вітаміну С в зеленій цибулі втричі більше, ніж в рівчатій цибулі. На думку медиків, саме в зеленому пір'ї цибулі сконцентровано найбільше потрібних людині речовин. В ній багато фітонцидів і ефірних масел, які проявляють противовірусну, антибактеріальні властивості, зменшують набряки в організмі, вони дуже добре виводять солі. Дуже ефективна вона при захворюваннях нирок, при подагрі. Багата ця рослина на кальцій і каротин. Саме вони зміцнюють серцевий м'яз, стінки судин, підтримують кров'яний тиск в межах норми. А ще цибуля зменшує вміст холестерину в крові та позитивно впливає на зуби і ясна. В зеленій цибулі є така речовина, як кварцетин, яка знищує ракові клітини. Тому вона надзвичайно ефективна для профілактики онкологічних захворювань. А ще зелена цибуля подовжує нашу молодість. Вона ефективно живить клітини нашого головного мозку. Багата зелена цибуля ще й цинком. Він допомагає підтримувати репродуктивну функцію у жінок і нормалізує роботу статевої системи у чоловіків. В стародавньому Римі чоловікам, які йшли в похід, перед цим давали велику кількість цибулі в їжу вживати. І вони були більш мужніми і витривалими. А для жінок вона теж корисна. Там такий є мікроелемент цинк. А це взагалі вважається елементом краси. Тому що він відновлює пошкоджене на волосся, він сприяє зміцненню нігтів, він цинк приймає участь в обміні речовин і поліпшує колір шкіри нашої. У поєднанні з іншими овочами користь зеленої цибулі велика. При її вживанні покращується травлення, нормалізується робота шлунково-кишкового тракту. Зелену цибулю слід вживати в невеликих кількостях, достатньо на добу 50 грам. Це 2-4 зелених цибулинки. Сама корисніша зелена цибулька – це коли вона має 15-20 сантиметрів. Однак певній категорії людей вживати зелене пір'я слід з обережністю. Це є загострення захворювання шлунково-кишкового тракту. От, наприклад, її не можна вживати при загостренні виразки, при загостренні панкреатиту. Не можна в надмірній кількості вживати також людям з серцево-судинними захворюваннями. Тому що воно може викликати деяке підвищення тиску, або при захворюваннях щитовидної залози. Ну, це ми говоримо тільки в надмірних кількостях. Тож радійте весні та відновлюйте свої сили за допомогою тих рослин, які вже ростуть на присадибних ділянках. Друзі, ми продовжуємо. Якщо ви раптом... Так. І ми продовжуємо. Я хотів розказати про цибулю насправді. Не сказали в рубриці «Вітамін Плюс» про те, як зробити так, щоб після того, як ти вживав цибулю, щоб не було неприємного запаху для твоєї другої половинки. Я знаю, треба просто, щоб ще ваша друга половинка також їла цибулю. І тоді від вас... Я думала, ти розповідаєш більш дієвий спосіб. А якщо всі будуть ходити по вулиці і всі, кожен житель планети буде їсти цибулю, то, по-перше, ми всі будемо здорові, по-друге, нікому не буде ця цибуля задавати неприємного аромат. Ось так. Друзі, їжте цибулю, і тоді ви не будете чути неприємний запах від Жені, так, Женя? Бо ти теж наїшся цибулю, да, і будеш задоволений просто, так? Так, зрозумів. Можна навіть їсти цибулю, коли ви кудись десь подорожуєте, тому що вона... коли ви кудись подорожуєте, тому що дуже приємно, коли ви поїли цибулі і зранку прокинулися, ага, і прогулялись по Росії. Точно. Або почули, як вранці о 6 ранку вам у вікно кричать чайки приблизно так.
Отак кричать чайки насправді. І я з ними спілкуюся. Я дуже люблю спілкуватися саме з різними тваринами. Якщо кицьки мяукають, я їм завжди відповідаю. Якщо чайки роблять ось те, що я сказав, я їм теж. Я завжди зі всіма абсолютно спілкуюся. Дуже добре, що ми дійсно подорожуємо і бачимо щось нове і можемо отримувати задоволення. Навіть так, якщо знайомитися, що ми навіть якщо ми подорожуємо по Україні, можна знайти отакусь немаленьку деталь, коли ти дійсно вранці прокидаєшся і чуєш, як десь там, як ти вилазиш з палатки, десь в Карпатах, і чуєш, як десь там якісь тече якийсь струмочок. Ось ти отримуєш навіть від цих маленьких не тільки від all inclusive можна отримати задоволення. Ось так я хочу вам сказати те, що хотів сказати Женя. Якщо ви раптом проснулися в себе вдома, так, зраночку, і ви бачите, що вам хочеться відчути теплий пісочок, так? Ви хочете почути шум ось моря, почути, як Женіні чайки вам акають під віконечком, так? То це означає, що вам пора у відпустку, відпочити, щось новеньке побачити, кудись поїхати. А для цього в нас є спеціальна рубрика «Привіт, хеллоу, бонжорно». Тож давайте дивитися, куди подорожували наші гості, і, можливо, вам десь теж захочеться подорожувати саме туди, куди поїхали наші гості, так? Тож давайте дивитися «Привіт, хеллоу, бонжорно». Трошечки подорожували, півтори хвилини ми побули в якомусь місті, в якійсь країні, я навіть не зрозумів, який. Ну як, ти не зрозумів, це був Париж взагалі, то таким цікавим. А, це був Париж. У такому цікавому розмірі, ви бачили, наче місто так плило разом з камерою, отак от. А, то це реально тільки що, я думаю, що це в мене пливе, а це, я зрозумів. Добре, зрозумів. Ну що ж, дійсно, дуже добре подорожувати і дуже добре подорожувати в Україну. Якщо ви не зможете зганяти в Париж, то можете дійсно відпочити десь зараз влітку в Карпатах чи в якомусь іншому місці, наприклад. Навіть є дуже багато цікавих місцин у нас в області. Я знаю, що дуже багато людей зараз починає планувати саме поїздку на пороги для того, щоб спуститися на катамаранах чи на плотах. Це теж дуже гарний відпочинок, драйвовий, цікавий і мокрий. Дуже цікавий і мокрий, звичайно. Якщо ви хочете, наприклад, з'їздити у Венецію, не потрібно далеко їхати. Ми вже про це говорили, адже у Вінниці є гондола, справжня гондола. Ти катався ще чи ні? Ні, я не знаю. От в Південному Бузі плаває гондола, і ви можете себе відчути, наче у Венецію. Ввечері прийти, сісти, побачити ось ці фонарики, так, темне приглушене світло. Романтика, просто я вам кажу, неймовірна. Тобто, ніби не потрібно ніби далеко їхати, можна говориш, просто вийти на Південний. Ніби ти вже там була, хтось тебе вже катав. У нас взагалі то була рубрика «Професія середини». Олена Шевченко пробувала себе у ролі, я не пам'ятаю, гондольєрки. Ось, я вірно сказав, так? Правильно, так. Чи гондолістки? Вірно. Не треба. Перший варіант був кращий. Якось так. Тобто вона себе спробувала, показала всі такі делікатні моменти, було дуже цікаво. Ну, особливо мені було б дуже цікаво. Мені здається, будь-якій дівчині було б цікаво там прокататися. Я зрозумів, добре. Тому, якщо ви не знаєте, куди повести свою дівчину для того, щоб відпочити таку атмосферу, то можна зараз зробити щось новеньке. Тому що, я думаю, що це не дуже дорого і їй буде дуже цікаво, тому що на гондолі вона ще, скоріш за все, не плавала. Ну, це ж недавно вона тільки появилася, тобто, але вже там є
ну не так скажу, вже бронюють наперед, тобто вже там все зафіксовано. А, вже, тобто вже заброньована гондола, розписана там, якби там, на все літо. Там не тільки просто катають не, там, дівчат, да, дружин своїх, там навіть розписується. Там приходить людина і розписує, тобто під час церемонія така, включають музику, навіть сам власник гондоли, він має розписуватись на гондолі. Гондольєр. Так. Я вірно все називаю, так? Тому що я новенький в цьому виді розваг, тому я просто не знаю, як дійсно все це називати. Все вірно. Вже треба оголошувати. Трішки друзі, так. Ми вам розповіли цікаву новину тільки що про те, що в нас дійсно є гондола, тому якщо хочете, можете на ній покататися. Але в нас є ще, крім гондоли, в нас в студії ще з'явилася Аліна Бавій. Чогось сміття не знаю, давай ще. Які я хочу передати естафети, тому що в неї є цікаві і актуальні новини. Доброго ранку, на часі новини. Під Вінницею град вкрив землю 5-сантиметровим шаром. Відео з двору свого будинку під час природньої стихії опублікував у соцмережі Дмитро Петренко, житель села Лукашівка. Рясний град здивував місцевих вчора увечері. Новий год. Іюнь. Сьогодні стартує другий міжнародний мистецький пленер «Кращий художник», де Вінниці з'їдуться митці 7 країн світу. Розпочинається конкурс о 14:30 на площі Незалежності перед міською радою. Проходитимуть змагання у місті до 14 червня. Учасники змагань писатимуть міські пейзажі, історичні місця та об'єкти культурної спадщини Вінниці і Вінницької області. На Вінниччині на честь загиблих учасників АТО висадили сквер. Таку ініціативу проявили очільник Якушанецької об'єднаної територіальної громади та дев'ятикласники Зарванецької загальноосвітньої школи. По вулиці Хмельницьке шосе в селі Зарванці біля каплиці на честь загиблих учасників АТО висадили саджанці молодих дерев породи кленових. Поліцейські здійснили мрію вихованців Вінницького реабілітаційного центру та повезли 30 дітей до Національного дендрологічного парку Софіївка. Поїздка – подарунок поліцейських до Міжнародного дня захисту дітей. Побачити один з найкращих парків України було їхньою мрією. Дітям провели оглядову екскурсію, під час якої відповіли на усі питання, що цікавили юних вінничан. У Вінниці відбудеться фестиваль оригінальних подарунків під назвою «Він Арт Фест». Охочі зможуть придбати собі рідним чи друзям подарунки. Але не фабричні вироби, а виготовлені власноруч майстрами й умільцями нашого краю. Також присутні зможуть долучитися до майстер-класів з виготовлення сувенірів «Прикрас». Триватиме фестиваль оригінальних подарунків з 6 по 9 червня у експоцентрі Вінницької торгово-промислової палати. Ладижинські пари тхеквондистки переможно виступили на змаганнях у Австрії. Четвірка національної збірної команди України по пумсе – Інна Трохименко, Івана Цапціна, Дар'я і Оксана Мельник – усі спортсменки з Ладижина посіли друге командне місце із 7 команд спортсменів з ДЦП, виборовши 2 золоті і 2 срібних нагороди. Попереду на українських спортсменок чекає кілька днів відпочинку вдома, а потім подорож на чемпіонат Європи, який пройде у Болгарії. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 21 градус тепла, ясно. Наразі це вся інформація, більше новин о 13:30, тож до зустрічі в ефірі і вдалого дня. А в нас є ще новина, цікава, смішна новина. Ви знаєте, що є такі країни, є навіть такі міста, де не просто не зачиняють... Не зачиняють дома, коли уходять кудись гуляти, тому що довіряють саме поліції цього міста, або ж довіряють саме жителям, тому що там дуже маленький рівень преступності. Часто буває, що навіть не зачиняють автомобілі. Тобто ти собі приїхав в супермаркет, представляєш, просто там хлопнула двері або забила закрити двері і собі далі собі спокійно пішла. І так сталося в США, в штаті Коннектикут, тому що в автомобілі однієї з...
власниця одного автомобіля не зачинила автомобіль, і туди пробрався ведмідь. Тим більше він не тільки пробрався до ведмідь, він ще зміг там зачинитися в цьому автомобілі. Ось, і представляєш, приходиш ти, дивишся, а в тебе якби за кермом сидить ведмідь. Я не знаю, що б ти робила, а насправді саме власниці потрібно було викликати копів, тому що вона не знала, що робити в цей час. От я, наприклад, теж би не знав, що робити, якщо в мене в автомобілі сидить ведмідь. Ну, взагалі, дуже цікава подія, адже я дивилася от новинний сюжет саме на цю тему, тобто я бачила, що зробив ведмідь з автомобіля, він дуже знешкодив його взагалі. Тобто він, от, як панель, так? Він її всю повністю зняв. Тобто він пошкодив наскільки автомобіль, що я не уявляю. Адже він хотів вирватися на волю, але в нього не виходило. І він, Можливо, він пробрався, тому що він саме не любить цю марку автомобіля і вирішив, щоб реально... Або в нього було... Мені здається, він просто шукав якийсь смачненький батончик в автомобілі, якусь їжу смачненьку, дуже часто, розумієш? Так, дуже часто буває, що в бардачку дійсно в автомобілістів щось лежить таке смачненьке, або якщо ти їхав кудись, то ти міг там перекусити якимось шоколадом. А видно, шоколадом. Хазяйка автомобіля не залишила нічого смачненького, і він її знешкодить трішки автомобіль. Або може просто, ведмідь колись переходив дорогу, і така марка автомобіля йому просто посигнала. Він такий, ага, все ясно. Почав вишукувати саме такі марки автомобілів, залазити в них і знешкоджувати. І як відомо, що страхова компанія не вирішила, відмовилась відшкодовувати шкоду, гроші за саме пошкодження цього автомобіля, тому що в них немає такого в пункті, що заліз ведмідь, тобто в договорі. І поламав вашу машину. Да, треба читати було маленьким шрифтом все, що написано в договорі. А там було маленьким шрифтом написано, що від цього пошкодження так, а якщо ведмідь заліз в автомобіль і погриз вам його зсередину, то ми не відшкодовуємо вам за це збитки. Ну, якщо ви розуміли, в автомобілі вже неможливо навіть їздити, тому що там повністю обивка здарта, повністю нічого немає. Тобто все поламане, і воно таке, знаєте, висить на таких дротиках, на шнурах таких висить. Тобто картина дуже дуже скоро сприємна. Шукайте цей автомобіль на сайтах зі словами «не битий, не пошкоджений», ось без пробігу по Україні. Він 100% у нас скоро з'явиться. Ось така цікава новина. Не знаю, чи ми змогли розказати цікавіша новина, ніж нам розказала Аліна Бабій. Ось, ми теж вміємо розповідати новини, ми так і робимо кожного ранку. А ще ми вміємо вмикати цікаву музику, цікаві кліпи, які піднімають вам настрій. Отож, не відходьте від екрану і трошки поспівайте разом з наступним кліпом. Дякую.
А ти, дівчино, жий сама. Що, друзі, ми продовжимо далі нашу програму, так? Ми сьогодні говорили про багато про вело... Про велоспорт, вело... Про велосипеди. Біг, вело... Все, що стосується вело. Здоров'я. Все, що стосується вело. Є, добре. І зараз ми трошки, хочеться розповісти вам ще цікаву новину, тому що не тільки про велосипеди ми сьогодні балакаємо, ми ще хочеться вам давати ще якусь цікаву інформацію. От, наприклад, стало відомо, що українські мультфільми завдяки своїм касовим зборам вже починають в нас всередині України переганяти, да, напевно, так можна сказати, переганяти саме діснеївські мультфільми. Ось, наприклад, тому що сьогодні українська анімація, вона переживає своє, можна сказати, друге народження. Навесні в український прокат вийшов вітчизняний мультфільм, який називається «Вкрадена принцеса Руслан і Людмила». І за перші вихідні цей мультик зібрав більше 21 мільйона гривень в кінопрокаті, обігнавши діснеївський хіт «Коко». Такий подужний успіх він привернув не тільки українських аніматорів, не тільки українських інвесторів і кінематографістів до цієї цікавої новини, але навіть і закордонні саме експерти почали звертати на це увагу і, напевно, почнуть вкладати гроші в український кінопрокат і в українську кіноіндустрію, тому що дійсно все окупається. Ось так. Це дуже класно, адже наш український мультик увійшов до трійки найкращих, так кажуть кіномографісти. До прикладу, що у Туреччині він зібрав на перші вихідні прокату понад 157 тисяч. Всього мультфільм проданий більше ніж в 50 країнах світу. Країнах Європи, Азії та Латинської Африки, ні, Америки, Латинської Америки. Влітку прем'єрні покази «Викрадені принцеси» заплановані в Ізраїлі, Китаї, Кореї, Польщі та Естонії. Коли дивишся «Викрадену принцесу», стає зрозуміло, що на наших очах українці з'являється національний продукт, який може скласти класну конкуренцію іншим таким великим, да, кінематографічним студіям, як «Дісней» і інші, хто випускає мультфільми. Тобто це дуже круто. Так і є. І, до речі, українські аніматори мають ще багато планів. Так, в наступному році має вийти український мультсеріал, який називається «Мама поспішає додому». Ось він вже починає малюватись, напевно, так? Да, починає малюватись і вже шукають саме кінематографістів, інвесторів, які можуть зробити саме цей український продукт відомим на всьому абсолютно світі. Так, я не можу не змовчати, адже саме ось мультику «Викрадена принцеса Людмила і Руслан» є дуже цікавий персонаж, якого звати Вінницький хомяк. Це добрий хомяк, який їм допомагає, вирішує їхні справи і любить дуже поїсти. Ну, тобто таке пухнасте, миле створіння, яке дуже миле і робить таку рекламу типу міста Вінниці, правда? Але коли питали на інтерв'ю, чому саме вибрали вони і на назву Вінницький, чомусь вони не могли віддати відповідь. Просто Вінницький хомяк. Добрий, смішний, такий добрий. Тобто просто Вінниця зараз на слуху, напевно, і тому, напевне, тобто тому так вирішили зробити. Хоча б для українських телеглядачів вони будуть розуміти, що мається на увазі. Є. Ми не просто так заговорили про мультики, тому що в нас дуже добре, що в нас з'явилася нова рубрика, повернулася до нас рубрика з мультфільмами, і дуже добре, що там йдуть саме українські мультфільми. Не всі нові, є трошки там, в яких є вже якийсь вік, але все одно ці мультики, вони дійсно несуть дуже багато змісту, і вони дуже цікаві, і дуже добре, що вони існують, да, що вони існують, і дуже добре, що ми їх можемо дивитися і знати, що в нас кінематограф, мультиматограф, він в нас і був, і зараз залишається, і дійсно відчуває своє друге відродження. І зараз ви можете в цьому переконатися, подививши нашу рубрику, подивившись мультик. Ой! Ай-яй-яй!
Ай. Лікуватися треба! О, я так розумію, ви... Наступний прийом! Я, мабуть... Сідайте, що нас турбує? Ой, нас? У вас, у вас! Я боюсь. Тут ви у повній безпеці. Лікарська етика. Таємниця повна анонімність. Отже, що вас турбує? Я боюсь. Я всього боюсь. Кажете, всього боїтесь? Цікавий випадок. Ей! Ой! Ой-ой-ой! Ух, дійсно боїться. Хворий, продовжимо сеанс. Чи будемо в кущах ховатись? І давно це у вас? Дитинство. А батьки як? Теж боялись? Ага. І бабуся, і дідусь, і всі зайці мого роду. Але я боюся більш від усіх. Патологічний випадок. Підемо від супротивного. Куди завгодно. Куди скажете, туди і підемо. А може вам стати хижаком? Доктор, ви чого? Яким ще хижаком? Так-так, саме хижаком! Відчути себе сильним і безжалісним. Скажи собі, я хижак! Я хижак! Ой, а що? Я буду першим зайцем хижаком. Ей, лось! Бійся мене! А? Ей, черепахо! Бійся мене! Лікуватися треба. І ти мене не боїшся. Так я хижак? То, що? Де хижак? Ось він я, хижак. Так, чудово. Ще 2-3 сеанси і ви... Ти кажи, боїшся мене? З теоретичного погляду? З практичного. Хворий, що ви собі дозволяєте? Що? Кривдити мого чоловіка? Я тебе шукаю по всьому лісі, мій коханий. Заю, розумієш? Ніхто мене не боїться. Але ж я хижак. Я їм всім покажу. Що це за пацієнти? Нема з ким працювати. Тьху. А ось і я. Яка ти? Красива? Дуже. Ах. Ти?
Я тут цей, вірші приніс. Читай. Вони про кохання. Я лісом йшов, я рибку знайшов, на сонці іскрить, лусочками блискотить. Як це чудово, мені подобається. Ось. Що це? Це мені? Але вона вся у дірочках. Ой. Що це в тебе таке гарненьке? Це тобі. Ніколи не бачила такої краси. Я хочу до них доторкнутися. Ах! Ой! Який ти колючий, гидкий. Не хочу тебе бачити. Піду втоплюся. Подивіться на цього дурника. Це він від кохання до мене топиться. Ага, робити мені більш нічого. Оце та халепа. Мало не втопився. Здається, кепські справи, треба вшиватись. Що це? Хто це? Друзі, надіюсь, вам сподобався мультик. Дуже кумедні вони були, да, декілька серій одразу. Не знаю, як вам, мені дуже сподобався про їжачка і про рибку. Такий дуже сьогоднішній мультик. Наші так, такі. На злобу дня. Якось так. Друзі, ми продовжуємо вас інформувати новою порцією інформації, тому для вашої уваги пропоную наступну цікавинку, від, так, яку ми знайшли. От у Британії на аукціоні пропонують продати 9 плиток шоколаду, якому майже більше 100 років. Уявіть собі, не знаю, чи правда, ну, термін придатності вже давним-давно, напевне, вже
але все-таки його мають продати. Цікава історія цього шоколаду полягає в тому, що в Великобританії власник його – це військовослужбовець, який захищав Великобританію. Їм тоді за те, що вони були, ну, тобто, він пройшов всю війну від початку до кінця. І їм на Різдво видавали оці плитки шоколаду. Тобто це така була, типу, як нагорода від країни, яку захищали, тобто, бо це була дуже велика рідкість. І, тобто, зараз цих 9 плиток шоколаду можна купити на акціоні, зараз вам скажу, за яку суму. 200 фунтів стерлінгів або 69 тисяч гривень. Це, напевно, стартова ціна просто цього лоту, але насправді, я думаю, що може бути набагато більше. Тому так, що так. Це тобто це початкова ціна. Просто це для колекціонерів шоколаду буде дуже цікава така знахідка. А ще в мене така цікава інформація, теж цікава для колекціонерів, тому що Центральний банк Словаччини, який державний, він випустив таку сувенірну купюру, яка вартує, в принципі, 0 євро, але, ну, тобто, на ній намальовано 0 євро, і на ній зображений Братиславський град. І саме цей Братиславський град так і підписаний – Братиславський град. Але так вийшло, що сталася одруківка, і 5 тисяч купюр, яких випустили для колекціонерів, аби продати їх для тих людей, котрі колекціонують не тільки монети, а ще й колекціонують такі паперові купюри, вона стала дуже великою цікавинкою. Зараз зі всіх абсолютно країн хочуть її придбати, тому що на цих всіх 5 тисячах купюр, які випустили для колекціонерів, є помилка. Тобто Братиславський град підписаний без букви «С». Ось. Тому вона починає здобувати дуже велику популярність, тому що дійсно дуже рідко, коли Центральний банк випускає Така задумка, можливо, це був якийсь такий піар-хід. Або вони просто не дивляться, в них немає просто рубрики «Мова знай». Якщо б це була підводка до рубрики «Мовозвай», це було б дуже логічно зараз про це розповісти. Але це цікаві новини, і ми хочемо зараз саме розповісти, що не тільки ми говоримо новини тут кожного ранку, але ще в нас є колеги, які збирають ці новини і намагаються в нашій передачі в новому дні їх також вам розповісти. І зараз ми хочемо так і передати їм цю естафету, щоб вони зробили те, до чого вони готувалися. В нас рубрика «Новини нового дня». Доброго ранку! На часі новини нового дня. Коротко про найцікавіше. Сьогодні, 5 червня, у Вінниці стартує другий міжнародний мистецький пленер «Кращий художник 2018», започаткований народним художником України Володимиром Козюком. Минулого року перше місце та звання «Найкращого художника» розділили у різних номінаціях – вінничанин Володимир Оврах та Євгеній Шаповалов з міста Чернігів. Цьогоріч змагатимуться митці з 7 країн світу. Учасники зображатимуть міські пейзажі, визначні історичні місця та об'єкти культурної спадщини Вінниці й області. У рамках другого міжнародного мистецького пленеру «Кращий художник 2018» будуть організовані мистецькі майстер-класи, творчі зустрічі. Важливою складовою конкурсу є благодійність. Зібрані кошти від квитків буде спрямовано на підтримку Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». На Вінниччині побудують завод із переробки волоських горіхів. Будівництво першої із 3 черв заводу біля села Лядова Могилів-Подільського району розпочнеться наступного року. Перероблені ядра горіхів планують постачати на внутрішній та зовнішній ринки. Цей продукт знайде попит у кондитерському виробництві. Що ж до горіхової шкарлупи, то з неї робитимуть абразивний матеріал, який додається до фарби. Ось так, друзі, такі гарні новини ми для вас сьогодні підготували. І знову надіюсь, вам було цікаво, інформативно. І завжди мене перебиває. Тепер хочу я його попередити. Я дуже, дуже щасливий, що знову будується завод. Тобто, мені дуже добре, що знову в Вінницькій області щось таке відбувається, що покращить матеріальний стан, можливо, наших жителів. І дійсно, це дуже класно, але я надіюся, що на цьому ми не зупинимося, що буде не тільки от в місті, а мене ще, наприклад, багато чого цікавить, наприклад, у районах. Так? Тобто, там теж є люди, які потребують заводів, яких зараз закрили, які вони зараз пустують і не працюють. Тобто, ну, відновлення воно всюди потрібне. Ну, не говорячи про місто, а можна говорити навіть про багато. Але, друзі, сьогодні у нас не про це тема, ми вже завершуємо, хочемо з вами попрощатися. Так, дуже хочемо. У цій студії Женя Варєнніков.
Та Інна Галецька. Ось так. Ми були раді дуже вас бачити. Тобто, я надію, що ви були раді нас бачити. Бажаю вам гарного дня, приємного настрою. Чайок. Женя, чайок. Чайок. Ось такий чайок. І будьте просто щасливі, усміхнені і позитивні. До всього приєднуюсь і теж кажу вам до побачення.